Мазюзит, мазюзит, ясно красно, звезду. Пуски градів по роботі в районі школи. 8-10 штук прилетіло. Кстати, обратите внимание, сегодня мы что-то сделали, то ли снаряды им привезли. И просто элементарно. Что-то якосы. Дають зайти на точку, там неважливо, в населений пункт, і по пристріляних позиціях методично починають відсікати позиції для відходу. Взагалі по півдню тяжко працювати із-за перепаду висот і великої кількості оцих посадок. Нас обстрілювали біля нашого окопа, 2 метри від окопа, від бліндажа нашого. Він чітко цей станчик роботав. Я вам скажу так, контрнаступу і не було. Контрнаступ був у нас влітку того року, 22-го, коли противник йшов на нас, а ми йшли на нього. Каждый день одне и то же. Тут ніхто нічого не міняється, ніхто нічого. Тут обстрілюють, теж наступають так само. Молоді контрачі, де ти взагалі переляканий, брали декілька разів. З Криму чимало попадаються. Да? Ну, я знаю, чоловік 5 точно. В одного молодого питаємо, 22 роки, контрач, і чого ти взагалі сюди попався? Ти українець, ти тут живеш, тобі тут все добре, я розумію, що ми тут, тобі в тилу добре, але завдяки кому тобі там добре? Якщо ворога повністю не розбить, він же ж ну, таки поповзе назад зализувати рани. Я не знаю, чи вони бояться подивитися правді в очі, що ну, ми закінчимося, а зміни немає. Ну, якби, я не знаю, про що люди думають. Ну, якби, всім страшно, всі хочуть жити. Пішні грулі. Работинский выступ ВСУ начали создавать в начале лета 2023 года. Это была масштабная операция в рамках прорыва на Токмак. Но, как оказалось, на этом участке фронта российская армия создала наиболее укрепленные 3 линии обороны. По нам працює кулеметник. Вести тільки прицільну стрільбу. Арта відпрацювала чітко. Прям настільки влучно. Реализовать задуманное тогда украинскому командованию не удалось. Село Работи на ВСУ освободили лишь в августе 23 года. До Токмака не дошли 20 километров. Общим результатом этого контрнаступления стал освобожденный квадрат площадью 7 на 11 километров. Алло, дочечка, алло, алло. Привет. Привет, куколка. Доця, доця, нас вывезли, доця. Мы... Я знаю, мам, я знаю. Не плачь, мы уже все, мы уже дома. Я чекала ЗСУ. Чекали ЗСУ в Роботине? Ну а як? Съемочной группе «Крым Реалии» удалось попасть на позиции 118-й механизированной бригады в селе Работино. Из-за российских обстрелов журналисты не могли даже выйти на улицу, поэтому всю ночь провели в тесном бетонном подвале. Танчик.
Таке. Дура, попа. Мене жіт, ясно крас, на зв'язок. На зв'язку. Градики. Та ні, це там школу подотюжили. Пускай градив по роботі в районі школи. 8-10 штук прилетіло. Слухай мою команду. Прицел 336. Кстати, обратіть внимание, сьогодні вони ж хтось не зробили. Тобі снаряди їм привезли. І просто елементарно. Як оси. 152, оце ж давно їх не чутно було. Я навіть сьогодні бачив активну реактивну. Хірячили туди, ту ж позицію, де вас бліндаж був, поняв? Так цей подзор красний, іменно розрив такий жорсткий. Факел з 11, правильно? Этот блиндаж – своеобразная зона отдыха для украинских военных. Здесь украинские бойцы могут вздремнуть, выпить горячий чай и немного согреться. Миномет, снайпер гонял его. Я думал, ну, вот, у пленного, пленный пришел, сдался. Бо, ну, це, да ну, с ними уже 2 роки все будет. Уже и надоели эти мармизы, ну, и уже без них никак. Уже без них нам не ходит. Вас ще не обнаружували? Тут крайні рахи. Та ні, сьогодні. Ні, стараємося дня не показувати. І не донат оптувати стежки. Хватить нам того, тама. Так було весело. За прошлий раз 4 півішки. А, це там-там? Ні, це там на переді. Я подивлюсь. Ну так, вас скільки, 2 рази чи 3 відкрили? 3. 3. Ну, нас 3 і хлопців раз. У нас прям добре відкрили, так що, як миші відскакували. Звідти відкотилися, бо реально бачимо, що весь слідуючий удар він не було. Добре, що ці. Некоторые из бойцов согласились на откровенный разговор. Первым вызвался медик с позывным Клищ. Клищ, як сказав мій цей, хто мені давав позивниці, там з одним з командиром відділення я ходив в наряди. Каже, противний в'їдливий. Як уже вцепишся, так поки своє не получиш, не відстанеш. Будеш кліщом. А про цивільну професію мовчав, бо на цьому на гражданці вирощував кліщів для біозахисту рослин. Клищ до полномасштабного вторжения не имел боевого опыта, но признается, к войне готовился заранее, проходил курсы по такмеду. Я це знав, що Росія на нас піде ще коли в школі вчився. Такі з мене всі сміялися. Це було це закономірно, якщо історію нормально, ну хоча трохи цьому уваги приділяєш. І по тому, скільки разів вони то із косою, то ж проблеми у нас були, то десант вони випадково висадять у цьому в Криму. Ну воно все до того потроху йшло. Росія – це імперія. Вона як була, так і осталася, ну, зі своїми замашками. Ну, невже після Грузії не було понятно, після Чечні, чим це все закінчиться. Несмотря на отговори сім'ї, воєнкомат пішов добровольно. Говорить, що його лична мотивація – захистити близьких. Сім'я. Може, я і не пішов тоді, мені дуже стидно за те, що я не пішов в АТО. Ну, в мене тоді сім'ї не було. А вже на початок повномасштабний, у мене вже сім'я, донька. І це мене і мотивувало. Племінники. Це кров від крові моєї, то це треба захищати. Боєць признається, поначалу обстрілів взагалі не боявся. До першого прильоту FPV-дрона. Тепер це його 2-й день рождення. Дроном вони мене засікли. Накрили в окопі, присипали. Я встав, отрягся, забрав ці каремати, перейшов трохи більшу в глибину, знайшов, сів, руки схрестив, обідався і все одно сижу. Вони на мене трохи політали, подивили, ще раз накрили, бачать, не витрусять, полетіли там чимось другим займатися. Вони б знали. А це штурмовик Маджахет. Такий позивний отримав із-за розкошної бороди. Прийшов я, в мене не така була розкішна борода, як зараз.
Ну, потім з місяцями служби вона більшала, і так воно прицепилось, маджахед. Нормально, нормально. Уходит. Налево уходи, уходи. В начале Большой войны маджахед жил в Гостомеле, Киевская область. Попал под оккупацию. После выхода пошел добровольцем в СУ. Там зустріла мене війна з родиною. Я був 2 тижні в окупації. І потім пішки виходив через ліс, через річку. Забрав дітей, і ми вийшли. І маджахед, і кліщ свій перший бойовий опит отримали на запорожському направлінні, возле П'ятихаток. Було вибито расистів із населеного пункту П'ятихаток. Хоча ми, власне, до такого бою навіть не дійшли, нас просто заманили в карман. Запустили, все було. Вже я розумію, як це було, і в цих напрямках зараз вони так само роблять. Дають зайти на точку, там неважливо, в населений пункт, і по пристріляних позиціях методично починають відсікати позиції для відходу, не давати силам зайти, і потім починають всі свої засоби для знищення застосовувати. П'ятихатки. Після освободителі. Що вона лежить у нас? Та там добре і ці попрацювали сапери їхні. Тобто хтось там із видимкою. Там це раз. По-перше, із-за перепаду висот. Взагалі по півдню тяжко працювати із-за перепаду висот і великої кількості оцих посадок. Легко маскувати протитанкові засоби, тобто тут технікою майже неможливо працювати іменно в лоб, бо вона здалеку спалюється, в противника вистачає аеророзвідки, в принципі. Ставте грузимся. Залітайте. Позже бойцов перебросили чуть восточнее, в Работино. Здесь они познакомились с бульдогом. Нам принималися. Там дивися, вийде. Чого бульдог? Зразу спитаю. Це як який бігущий, постійно на місці не сидючий. Хапаюся за кожне своє. Ну, якщо б хотів, то я йду сюди і роблю те, що воно мені треба. Я назад не здаю його, а йду все одно вперед туди. Цепляюся, цеплющий. В основному почав я ходити сюди з сторону Роботіно. Напрямок у мене Роботіно, це був мій перший вихід. Якось потрошку почав ходити вже. Далі продовжать. Получив контузію. Побув у госпіталі. Прийшов з госпіталі, далі почав ходити. Бульдог хоть и был уставший после дежурства, все же согласился на интервью. Ну, то я просто уже сенс выжить, да, вернуться домой, до своей семьи. А мотивация уже какая? Своя семья сбережена, все счастливы, все наслаждаются жизнью. Вот ваш сенс. Сенс в том, что семья в безопасности. Всі наслаждаються, дітки ходять в школу. У мене є племяшик, племянник, і мама, сестра, дівчина. Все хорошо, все добренько. От сенс, який в мене. В 2022-м бульдог около месяца пробыл в оккупации на Черниговщине. Потом добровольно мобилизировался. Уже здесь, на Токмакском направлении, был награжден медалью главнокомандующего «Крест храбрых». Ми не здали позицію, коли нас розбивали. Потері були багато, хлопців не могли забрати. Це дуже було самообідно, коли ти дивишся і не можеш нічого зробити. А по тобі утюжить і танчик, і різна проча зброя. Не голови не висунуть, то як витягуєш голову, снайпер стріляє над головою, прилітають пулі.
к выезду готовы. Нас обстрілювали біля нашого окопа, 2 метри від окопа, від бліндажа нашого. Він чітко цей станчик роботав. Збоку, перед цим, цей ззаді, збоку ще. Він обстрілював, коротше, по квадрату нас повністю, близенько, добре. Ну, спасло те, що у нас був з правої сторони, в сторону фронту. Був бугор такий ловкий. Последний снаряд, який він попав прямо в бугра. Угу. І то, що ми залишилися живі. А якби чуть вище, попало б те, що вже було б нікого виводити. Ну, особо я за це не розказую, тому що заслуга – це тих хлопців, яких. Якби не вони, то я б сам би цього не зробив би. Я б сам би теж зійшов би з тієї би позиції. А так, нагорода – це їхня вдячність їм. И заработок это тоже их. В случае успешного контрнаступления на Токмак и Мелитополь, ВСУ разрезала бы фронт на две части и открыла бы проход на Крым, но пробив первую линию обороны, вооруженные силы уперлись в хорошо укрепленные и заминированные российские позиции. Теперь здесь в основном отрабатывают артиллеристы, минометчики, беспилотники и пехота группами до 20 человек. Як от з часу, ну скажімо там, початку контрнаступу, як змінилась ця війна? Ну я вам скажу так, контрнаступу і не було. Контрнаступ був у нас влітку того року, 22-го, коли противник йшов на нас, а ми йшли на нього, коли не було готових позицій. А тут усе, тут інженерка була сильно приведена, мінування, окопи, логістика, все в них було продумано. І в нас тут був наступ, це не контрнаступ. От ми проривали їхні позиції, а не обходили їх, заходили в тили, намагалися розірвати. Ну і плюс, я так розумію, що не хватило десь артилерії, десь і ще якихось засобів, бо ворог сильно сопротивлявся, хоча 47-ма неймовірну роботу зробила. Неймовірну роботу. Каждый день одне и то же. Тут никто ничего не меняется, никто ничего. Тут обстреливают, тоже наступают так само. Наступаешь ты туда. Ничего тут не меняется, они укрепляются. Они же тоже рыются, копаются, чтобы же тоже... Ну, мы тоже рыемся, копаемся. Ну, по сравнению трошки с ними у нас... Не впіваємо окупатися. Угу. Окапуємося, воно засипають. Согласно данным осинтеров из Project Oval, украинским войскам в основном здесь противостоят подразделения из Дагестана, Чечни и Пскова. Но в их составе часто служат и иностранные наемники, прибывшие даже из Непала. Мы дуже добре відносимося до полонених. Ніхто їх не б'є, не мучить нічого. Один он босий був, прийшов недавно. Каже, вибух був такий, що і чоботи познімало. І це ж, ну його що, обули, накормили, вивели. Ніхто не бив нічого. Да, це... А, і ще ці ж були, вибачте, полонені, так, да, не пальці. Махачкала. Ну то з тобою понятно. Я из Непала, мне 22 года. Я здесь всего один месяц и 20 дней. Моя виза закончилась, денег не было и призвался в российскую армию. Сколько воюет из Непала, я точно не знаю, но друг говорил, что больше 4-5 тысяч. Дуже багато було заключених, ну як, ну сидівших. Цей багато брали таких в полон, були і контрачі, особливо молодих. Молоді контрачі, так, ти взагалі перелякані, брали декілька разів. З Криму чимало попадаються. Да? Ну, я знаю, чоловік 5 точно. В одного молодого питаємо, 22 роки, контрач, от чого ти взагалі сюди поперся? А він такий каже, ну, якщо ви ворветесь в Крим, будете насилувати і вбивати наших дітей. Ну, я ну, повне горло сміюся з нього. Йому стидно стало, от чого пустив. Це ж мав прийти на
Также украинские солдаты рассказывают, что были свидетелями того, как российские солдаты расстреливали своих раненых сослуживцев. Був момент, мої хлопці відбилися на одній з точок від них ледь-ледь. І цей, так, в тумані це діло було, жаль, ми це не зняли на дрон, то вони реально своїх добивали. По один, от крики, це ж, помогіть, там і цей, і одиночне, пум, пум, і тишина. А потім уже після, як туман розсіявся, знімаємо, видно, що в ту сторону їх то лі тягли, то лі цей, і лежать так собі в рядочку. Якраз три крика, три постріла і три тіла, так, там уже майже на виході. Тобто, ну... Вот такие у них отношения до своих. О. Пока. На вопрос, чего не хватает, украинские военные в один голос отвечают, что свежих, полных сил мотивированных бойцов, желательно старше 25 лет. Тема мобилизации здесь горячо обсуждаемая. Так, да, в нас є певні переваги в артилерії, це в далекобійні, цього не відібрати. Є певні переваги в артилерії стосовно касетних боєприпасів, як по роботі, по піхоті, так. Да. Тут, в принципі, це часом виручає. Але їхня головна перевага – це людський ресурс, того, що немає в нас. Бо великі проблеми із поповненнями, і взагалі з бажанням людей йти працювати. Саме більше коробить мене те, що люди хизуються так, як вони уходять від військової служби. Просто, ну, якби. Це не робить ніхіх. Ну, я не знаю. Ну, я не знаю, як їх просто приділити, цих людей. Вони хизуються на камеру, то, що от ми там, от ТЦК, от ми спетляли, от ми там протест якийсь, чи ще щось. Ну. Угу. Я не знаю, яким боком це може просто вилізти в кінці кінців. Ми не вічні просто. Я не знаю, це якийсь, ну, не знаю, як спецпроєкт Кремля. Якби, ну, я просто, не, мене в голові не вкладається. Як так, ну, блін, ти українець, ти тут живеш, тобі тут все добре, я розумію, що ми тут. Тобі в тилу добре, але завдяки кому тобі там добре? Я оце проти, щоб хлопців сюди раніше 25 років забирали. Їм не треба це ще. Хай трохи поживуть. А чому? В них сильно психіка ламає. Ну, з 25. З 27. Раніше не треба. А тоді ласкаво просимо. Або хто відчуває, що може. А збоку на вулиці, братан, взагалі м'ясо таке посіпло. Так. Уже раз стали сопротивлятися і воюємо, так її треба закінчити. А як по-інше? По-іншому не можна. Я не знаю, чи вони бояться подивитися правді в очі, що, ну, ми закінчимося, а зміни немає. Я не знаю, про що люди думають. Ну, якби, всім страшно. Всі хочуть жити, ну, але люди отямтись, йомаю, ну, ми не вічні. Сюди, дай сюди! Не тяні, хлопці, давайте їх тягнути. Давай, поїхали, сюди. Бойцы признаются, что, как и все гражданские люди, они тоже боятся смерти, плена и увечий, а вначале были не готовы к войне. Весь необходимый опыт получили уже здесь, в реальных боевых условиях. Вот вы сказали, закончите войну. Вот что для вас закончить войну? Что вы вкладаете в это? Ну, особисто я не выступаю за то, чтобы Південь по-любому забрать. Так, як було до війни. А от уже, щоб не, цей, не людей не гробить, то політичним уже якимось рішеннями намагаються забирати Крим. Або там вже якісь перевибори хай роблять. От зі Сходом не знаю. Як багато хто є, люди так само думають, що там уже чужі нам люди. Якщо Україна стане жити по-новому,
і в кращу сторону, то ну, ця ж влада в Росії вічно не протримається. І вони запросто побачать, що ми живемо краще, то можуть і попроситися назад. А з другої сторони, якщо ворога повністю не розбить, він же ж ну, таки поповзе назад зализувати рани. Тут важко судити про це. Уже по окончанию съемок украинские военные попросили озвучить, что они просят о помощи с приобретением прибора ночного видения для своего механика-водителя, который, кстати, на БМП завез и вывез журналистов Крым Реалии из позиций. У нас есть мехвод, який дуже багато працює, в якого зір прям трохи уже сідає за цієї довбаної роботи, що це поночі ж багато возиш, то було б непогано іменно цей прибор, аби нам один більше не треба. Для нашого мехвода. Не кожен волонтер беруться, щоб безпечити. Mm-hmm. Нам один. Для однієї поважної людини більше не треба.